Ранок, 16 серпня. Я прокинувся від гучного дзвінку у кімнаті. Ледве виспаний, я не розумів, звідки лунає дзвінок. Я встав з ліжка та йшов інтуїтивно на звук. Він лунав з ноутбуку, який я забув виключити вночі. Сівши на крісло, я закляк. Мені дзвонив сам директор фестивалю Единбургу. Я знайшов мишку, швидко підняв слухавку, і ось що він мені сказав. Привіт, хлопці. Я хотів, щоб ви були на нашому фестивалі в Единбурзі. Я не знав, що ви такі талановиті хлопці, актори, і в нашій країні ще. Тому я хотів таких гостей запросити на наш фестиваль в Единбурзі. Знаєте, це фестиваль з фестивалів. Тому я дуже хочу, щоб ви були там і надіюся на це. Знаєте, я говорю багато, бла-бла-бла, але не важливо. Ви мені дуже подобаєтеся, тому, будь ласка, прийдіть. Прийдіть, будь ласка, прошу вас. І це буде дуже чудово вас мати там. Я думаю, я забагато говорю, але, будь ласка, прийдіть. Там буде багато глядачів. Ми вам орієнтуємо приміщення і зробимо ми зробимо вам дуже комфортабельно в нашому місті. Так, ми надамо вам правильні рішення і все, що я тут балакаю про вас, да? Окей. І понеслося. Вже за 5 хвилин я чую сигнал автівки, виглядаю в вікно, бачу, а там приватне авто адміністратора фестивалю, який мені надіслав це авто. Я швидко збираюся, ми спаковуємо наш реквізит, техніку та їдемо на місце виступу. Приїжджаємо в Единбург, ставимо всю апаратуру, в залі було десь 100 людей, ми починаємо виступ, всі довольні, всі плачуть від щастя, від наших вистав. В кінці вистави адміністратор просто підходить до нас, обнімає нас, стає на коліна, плаче, каже: дякую, що ви такі у нас є, ми довольні. Потім він в кінці заплатив нам 1000 фунтів гонорару і ще 500 фунтів зверху за те, що ми такі круті. І далі ми п'ємо пивко, я не п'ю, мені 17, їдемо потім додому, відпочиваємо і все файно, всі щасливі. Якби ж то. Насправді, все було набагато складніше. І справа не в пивку. На шляху до подачі заявки на фестиваль та у його безпосередній участі ми стикалися з мільйонами проблем. Житло, гроші, технічні проблеми, нестача певних ресурсів важливих, транспорт тощо. Ця подорож у мене особисто викликає відчуття, неначе я був якийсь середньовічний актор в якійсь трупі, яка подорожує по Європі, спить будь-де, але зато їй хорошо. То така авантюра. Ми з батьком були неначе Санчо Панса і Дон Кіхот, які щось там намагалися робити, боролися з вітряками. Я був, напевно, Санчо Панса. В реальності все почалося десь всередині липня, коли ми з батьком приїхали з Латвії, знову прибули додому, і попереду ще був цілий серпень, який треба було якось проводити, а перспектива сидіти на дивані, дивитися YouTube та Netflix, запиваючи це чаєм, здавалася нудною. Ти відчував, що ти просто якийсь слимак, який сидить, щось дивиться, і це нас не влаштовувало. Мене ще, можливо, якось це влаштовувало, але мого батька, який актор та ще й дуже проактивний і непосидючий, це категорично не влаштовувало. Жага до життя, знаєте, як в цьому книга Джека Лондона, не Джека Києва. І от одного дня моєму батькові дзвонить колега та каже, що на Fringe фестивалі виступає український театр з Харкова. Нафта. Це, до речі, дуже такий якісний театр. Я вам рекомендую підписатися на їхній інстаграм. І цей колега каже, що ось... Я ж ви теж театр, ви теж мандруючий театр, що ви теж в Британії.
Ну, чого ви не їдете туди? І ось ця думка про поїздку на фестиваль Ed Fringe якось відклалася в голові. Але ми її не сприймали серйозно, тому що було купа проблем, які нам унеможливлювали поїздку на фестиваль. Найосновніше з них, що було запізно. Взагалі притомні, адекватні люди, які вміють планувати, тобто не я, подають заявки на фестиваль десь за півроку, хоча б виписують свої дані на сайті фестивалю. До речі, це трохи окрема морока з цим сайтом, яку ми теж заповнювали. І вже на літо вони всі готові з мотивацією, з знайденим приміщенням, з конкретним часом виступають. Але, як ви розумієте, цього відео взагалі б не існувало, якби ми все ж таки не взяли участь у фестивалі. Логічно, правильно, я би не робив відео про якусь фантазію. Чи робив би? Отож, жага до життя та жага до популяризації справжнього українського мономистецтва в Британії перемогли. Почалася робота, почався пошук. Тут зроблю трохи такий ліричний відступ та трохи поясню для того, хто не знає, в чому суть фестивалю та як там виступають. Ed Fringe фестиваль вважається наймасштабнішою у світі подією, в якій приймають участь найрізноманітніші колективи – від театру, кабаре, опери до стендапу та музичних гуртів. На фестивалі в різні епохи виступали такі особи, як Робін Вільямс, Кіліан Мерфі, Стівен Фрай, Хью Лорі, Рован Еткінсон, Майк Майерс та Ілон Маск. Про Ілона Маска я збрехав, але я б на такий артхаус подивився. Thank you. Історія фестивалю датується 1947 року, і скажу вам, є доволі забавною. Одного дня 8 театральних колективів собі зібралися і без запрошень взяли і прийняли участь у міжнародному Единбурзькому фестивалі. Це, до речі, окремий від Фринжа фестиваль. Та попри те, що їх не було в програмі, керівництво все одно дало їм право на виступи. Так і появився окремий Fringe Festival. А далі понеслося. Все більше та більше людей брало участь, створилося власне Fringe Society, місцеве фінансування, створилися певні правила та умови, появилася група підтримки тощо. Щоб держави створити їм не вистачало, такої незалежної держави цього фестивалю. На мою думку, на відміну від інших фестивалів, краса цього фестивалю полягає в його самостійності. Тобто тобі потрібно самостійно домовлятися за оренду та дату виступу безпосередньо із власником або адміністратором приміщення. Звісно, якщо у вас не вистачає грошей, то існує поширена методика звертатися на гранти або виступати за підтримки певних театрів, які оплатять тобі житло, дорогу і так далі. Наприклад, є така цікава організація Arts Council England, яка надає ці гранти. Але застерігаю вас, подавайте заявки на ці гранти за велику кількість часу, щоб її встигли оглянути та затвердити. Не робіть помилку, яку зробили ми, поїхавши на фестиваль за власні кошти. Причиною цього було те, що ми подали заявку запізно. В місті Единбургу всього в рамках фестивалю діє 265 приміщень на любий смак. Ти можеш виступати і у великому театрі, і у малому, в ресторані, барі, підвалі та навіть і в туалеті. Це якщо в тебе аж таке сильне бажання взяти участь на фестивалі. Але є одне але. За 2025 рік було анонсовано близько 4 тисячі шоу. І брошура виявилася доволі такою товстою, навіть складає конкуренцію Біблії. І брошура – це ще одна причина, чому не варто подавати заявки прямо впритик, як ми це зробили. Оскільки вас просто не впишуть в друковану брошуру. Важливо дуже мати канали ефективної реклами,
щоб глядачі пішли саме на ваш виступ. Я згадую, я якось ішов Единбургом і наткнувся на якогось чувака, переодягнутого в слона, який роздавав брошури на свій сольний стендап. Ну і оце от я називаю потужною рекламою. Я на його стендап не прийшов. Ну, ви йому не кажіть. Отож, від таких факторів кількість глядачів сильно залежить, а й деколи перетворюється просто на якусь лотерею. До вас на виступ може прийти як і 100 плюс людей, або тільки одна людина буде, і будете от ви їй показувати цілий спектакль. Або ніхто. Будете самі для себе це робити. Але в цьому і якраз полягається авантюра. Отож, повертаємося до подорожі. Ми надсилаємо всім можливим приміщенням листи з проханням провести день української монодрами і просто чекаємо. І ось через пару днів приходить відповідь від декількох закладів. Вони пишуть: вибачайте, ми не можемо вас прийняти. Ідіть, давайте, аля-улю. Та ось, зненацька, немов грім десь Хо-хо-хо! І не дякуйте, я вже бачив, він вас конкретно заговорив. нам надходить лист від Портобелло Таун Холл, який сказав: чудово, давайте це обговоримо. І ми загораємося цією ідеєю. Хо-хо-хо! І не дякуйте, я вже бачив, він вас конкретно заговорив. Ми знаємо його номер, пишемо, обговорюємо всі деталі. На щастя, адміністратор погодився надати своє світло і звук, і це було ідеально, щоб не возити, не таскати своє, бо це, ми вже всі раді, веселі, чуть не танцюємо гопака. І з цією радісною новиною ми вже остаточно беремо квитки на літак. Але це, звісно, не вирішувало всі питання, які у нас були, бо тепер треба було знайти там житло. Ми штурмували телефонними дзвінками Асоціацію українців в Единбурзі. Я подався у моря такого вебсайту, як Couchsurfing. Теж безуспішно. Всі вже там щось когось приймали, а тут ще якісь українці театр, щось там хочуть артисти робити. Кому це треба. Готелі дивилися, але там захмарні ціни. Там навіть не виступили б, а з голоду так взяли і би померли прямо перед виступом. І ми думали, це проблема з житлом. Але тут в Единбурзі була Українська католицька церква. Ми подзвонили туди, і виплив варіант, що ми будемо ночувати в церкві. Як Дон Кіхот і Санчо Панса. Я не знаю, чи вони там ночували в церкві, але для історії скажемо, що так. Тож ми беремося до складання багажу. І ось з купленими квитками на літак і складеними сумками ми чекаємо день вильоту. День вильоту. Ми виходимо з дому, нас сусід підвозить до залізничної дороги, з нього ми добираємося до Брістоля, і тут я просто хочу наголосити, як мене оцю всю подорож до Единбурга цей багаж конкретно задовбав. Я зізнаюся чесно. Це таскати ці сумки, так можна стати бодібілдером, покраще Шварценеггера там і оцих всіх людей. Він був з нами, цей багаж повсюди, оці сумки. Отже, ми їдемо Брістолем автобусом, прилітаємо в аеропорт. Стоп, він що, сказав, прилітаємо в аеропорт? В аеропорту ми пробули десь пару годинок, чекаючи на рейс, було все доволі спокійно, люди кудись ходили, така естетика аеропорту. Але, на жаль, єдине, що я зміг зняти з аеропорту, це просто як я поїдаю оцей сендвіч. Тому, запрошую вас просто подивитися, як я його зжираю. Все, відео перетворюється на цей формат мукбанга. Чи як воно там, мукбінг, макбанг, макдак.
Прибуваємо в Единбург. Ось я приїхав в Единбург, прилетів. Ось багаж, багато багажа. Зараз будемо Uber брати, напевно, тому що автобусом їхати годину, я втомлений просто. Я хочу додому. Вже на все не почалось, я хочу додому. Я надіюся, що ми виживемо, що ми ж театрали, ми прорвемося. Одним словом, все буде добре. І тут нам приходить повідомлення, що для нас знайшли якесь житло, і що ми можемо до нього їхати, і ми дуже раді. На Убері ми під'їжджаємо ту точку, нам показують житло, дають ключі, і ми просто лягаємо спати на матраси, кладемо цей багаж і засинаємо, чекаємо наступного дня. – 14 серпня, ранок. Дуже добре виспавшись, сповнені енергії, ми встаємо, вмиваємося, чистимо зуби. Я снідаю таким от сніданком, котлета по-київськи з хлібом і чай. Так, стоп. Для такої їжі потрібна нормальна презентація, а не оце от. Давайте по-новому. Просто смакота. Більшого, в принципі, і не треба. Наш виступ було домовлено на 17 серпня. Тобто у нас було аж 3 вільних дня, включно з 14 числом. Звісно, першим ділом ми походили Единбургом. І, такої краси я, просто ще не бачив. Наче в світі не стало, наче в світі не стало. Куди не зайдеш, в який магазин, всі з тобою говорять, там спілкуються. На шляху ми познайомилися з багатьма цікавими персонажами. Наприклад, завели знайомство з турецькою парою, що мала кафе біля місця, де якраз ми мали виступати. І вони нам за безплатно прямо перед виступом дали отакий торт. Шоколад. Казали, їжте, маєте бути сильні перед виступом. Але окрім любування містом, ми витратили час на підготовку. Наступного дня, 15 числа, ми вирушили на наше місце виступу – Портобелло Таунхол. Заради того, щоб детально усе роздивитися та в голові скласти чіткішу картину. Зал був дуже великий, дуже красивий, якісно обладнаний. І адміністрація нас дуже тепло зустріла. Я, в свою чергу, оглянув приміщення з технічної точки зору. Мені показали світловий пульт управління, на якому я мав вести світло. Це була доволі така проста, розповсюджена модель, але, чесно кажучи, на практиці мені ніколи не доводилося на ній працювати. Але, втім, під час вже безпосередньої підготовки до вистави я дуже швидко розібрався, що до чого, уловив концепт, суть,
Пульт виявився доволі зручним та простим, що й добре. Загалом ця модель пультів є мобільною і добре підходить до подорожей. Ситуація зі звуком була також втішною. Мені просто треба було підключити колонки до ноутбуку через Bluetooth і все. І музика, шоу, танці, дискотека, все є. Але з точки зору сценографії проблеми були, як без них. І якщо ми вже зговорили про сценографію, то давайте я вас краще веду в курс діла. Вистава виглядає так. На сцену позаду вішаються різні полотна з малюнками. Напереду сцени зліва стоїть тарбан та свічка. Поки що все зрозуміло, все це легко поставити. Та ось по центру сцени в ідеалі на двох стійках, які об'єднує труба, звисає полотно з малюнком дверей. І тут починаються веселощі, фантастика. Річ у тім, що ми з собою не взяли ці дві стійки, отак от. На жаль, як Дарт Вейдер, ми об'єкти не зміли піднімати, тому нам, а точніше моєму батькові, прийшлося використовувати всі свої сценографічні потуги. Ми вирішили використати драбину як опору, просто-напросто прикріпивши трубу до неї. І вийшло, до речі, дуже навіть непогано. Після огляду приміщення, з'ясування всіх проблем та перешкод, ми повернулися до квартирки і лягли спати, чекаючи на день виступу. День виступу. 8 ранку. Ми прокидаємося, вмиваємося, вдягаємося. Це логічно. Збираємо другу частину реквізиту, перша вже була в приміщенні, і немов куля їдемо на місце виступу. Не прямо як куля. Метафора. На щастя, декорації до першої вистави для дітей ми вже встановили вчора, тому у нас було набагато більше часу. Ми приходимо у зал, я сідаю за світловий пульт, програмую сцени, тобто ввожу певні вказівки світла в консоль, щоб потім, нажимаючи фейдери або кнопку play, воно там ви зрозуміли. І ми проводимо репетицію клоуна. Далі час виступу, 11 година ранку, люди приходять, вистава відбувається, я на тому пульті витворяю всякі викрутаси, немов діджей. На жаль, я якраз цим і був зайнятий, тому нічого не зміг зняти, вибачте. Тож, вистава пройшла чудово, публіка задоволена. Ми трохи відпочиваємо, вішаємо полотна, ставимо нашу конструкцію з драбиною, і тут справа доходить до програмування сцен. Це був кошмар. Річ у тім, що у нас вже не було безлічі часу, а я допустив найгрубішу помилку в житті. Ця помилка стосувалася світлового пульта. Справа в тому, що світло можна вести двома способами. Перший – вручну, смикаючи повзунки. Такий варіант підходить для простих шоу і так далі. Другий варіант – запрограмувати світлову партитуру в консоль. Це краще підходить до складніших і довших вистав, як якраз друга вистава наша. І я, звісно, вибрав другий варіант, бо вважав, що це буде більш професійніше, і що я з цим впораюся швидко. Як же я помилявся. В реальності час пролетів дуже швидко, і хоч я мав чітко розписану партитуру, я від стресу не прослідкував вказівки консолі і заплутався в них. Тому запам'ятайте, дітки, для програмування шоу потрібно багато часу. Це буде написано на моєму надгробку, щоб ніхто не допускав такої помилки. І ось почався виступ. Була захищати Україну. То кому з нас анафема? Я, Петре, все своє життя будував храми, а ти їх руйнував.
церкви. А ти їх руйнував, палив. І от дивлюсь я на ваш московський герб і згадую, як у нас сумно жартують. Ну чому орел двуголовий? Та тому, що одна голова дивиться на захід, щоб урвати, а інша на схід свій хижий дзьоб наставила. Отака то ваші сусіди, наші політика спокон віків. Ви тільки дивитеся, де б що урвати і в пеньку того орла запхнути. Нема ж любви, нема ж споди, от що долі взять живоди, пресне зло всі пропали, самі себе звоювали. Десь на середині я загубився в напрограмованих мною вказівках, і світлова партитура трохи з'їхала. Я, звісно, намагався виправити ситуацію вручну, і щось там воно краще якось стало, і так далі. Та взагалі, найкраща річ в театрі, яка мене заспокоює, це те, що глядач не знає, як воно має бути насправді задумано. Тому нічого страшного у цьому, в принципі, і не було. Головне зробити правильні висновки. Попри це все, глядач сам позитивно відгукнувся про роботу. А це для нас було найголовніше – вплинути якось на людину та посіяти зерно роздумів в її голові. Після цього ми швидко зібралися, на повітря випили коли і поїхали додому. Кінець.